В мене два уточнюючих питання. Перше питання. Ми б'ємо доволі активно по нафтопереробної і нафтозберігаючій або паливно-зберігаючій інфраструктурі. Це добре. Але ми спостерігаємо, як росіяни почали вибивати нам АЗС. Притом системно вибивати. По дорозі від Харкова до Дніпра АЗС немає. І я говорив з власниками, не так, з управляючими цих компаній. Найбільше страждає ВОГ, Окта, Укрнафта, БРСМ, особливо Укрнафта. Таке відчуття, що вони її фігачать по повній. Питання в іншому. Ми бачимо атаки на український бізнес. Палає склади АТБ і книжкові склади. Палають склади Нової пошти, логістичні центри. А якщо бити так само дзеркально по росіянам, у них найбільше дві структури, які мають неймовірно по розміру логістичні центри, які дають, як наша Нова пошта, наприклад, ті самі Озон і Вайлдберріс. Ми ж можемо це робити. Там, я порахував, тільки Воронежська, потім Брянська, потім Білогородська область, Курська область, більше 1 мільйона квадратних площадів. І це можна, щоб все палало. Це ж б'є і по економіці, і по незадоволенню, і по комфорту проживання. Чому це не робиться? При тому там не треба нічого вибухати, там треба підпалювати. А наші дрони це вміють. Ну, питання в тому, що я думаю... І, до речі, вибачте, ППО там немає. Це 100%. Біда, скоріш за все, це просто в масштабуванні. Тобто на сьогоднішній день ми так масштабували дронову складову і, відповідно, наносимо удари саме по самих критичних об'єктах, тобто нафтопереробних, нафтозберігаючих, нафтотранспортуючих підприємствах і по воєнних підприємствах. Тому що на сьогоднішній день ми досить сильно потерпаємо від балістики. І нам треба як можна, тобто, збивати ракети – це одне діло, але ж ловити стріли – це така собі, знаєте, історія. Краще вбити лучника, і вбити того мужика, який виробляє ці луки і ці стріли. І це надовго паралізує. Тобто я думаю, що з часом, коли ми ще більше зможемо масштабувати, відповідно, нашу дронову складову, дійде справа і до цих їхніх терміналів і так далі, для того, щоб як можна більше створювати саме логістичну пастку уже для цивільного населення, а цивільне населення – це знову ж таки невдоволення. Плюс на сьогоднішній день ми, знову таки, коли ми це масштабуємо в довгостроковій перспективі, цивільне населення, от дивіться, паливна криза в Росії, вона вже привела до певного відтоку грошей. Тобто народ на заправках розраховується готівкою, бо заправки не приймають безнал, хочуть готівку. Народ з банків тягне цю готівку, несе її на заправку. Відповідно, кредитування також підприємств зупинено. Це вже економічний там колапс певний. А коли ми почнемо бити відповідно по їхніх торгових комплексах і так далі, ми ще більше створимо кризу економічну. Але для цього нам, я вважаю, потрібно, в першу чергу, військову складову трошки їм знизити, і саме те, що забезпечує цю військову складову. А військові досить сильно залежать саме від палива. Тому я думаю, що будемо далі масштабувати. Друге запитання – це по цитаті Валерія Федоровича Залужного. Він в своїй статті зауважив, що війна на виснаження не характеризується кількістю захоплених або звільнених територій. Тим паче не окремі технологічні рішення, це дуже важливо, та їхні миттєві результати. Війна на виснаження – це здатність людей терпіти її продовження та міжнародна підтримка, фактично, яка направлена не лише на допомогу, а й на фізичне обмеження Росії і формування майбутнього безпекового середовища. Скажіть мені, будь ласка, то чи може час закінчувати розкази про кінець війни і переходити на відверту розмову з суспільством? Бо те, що робить Залужний, непопулярно. Багато хто каже, та він генерал війни, він хоче продовження. Він не хоче, він каже те, що є. А влада у нас розповідає, війна вже закінчується. Це, мобілізуватися не треба, зміни не треба. І тут виходить президент Чехії, генерал Петр Павел, і каже, у України є виключно 2 місяці для того, щоб закінчити війну. А далі Путін проведе великою вірогідністю загальну мобілізацію. І тоді буде знову ескалація війни, новий наступ.
А одночасно з цим Лавров заявляє, ми не будемо закінчувати війну по лінії фронту. Тому що варто відмовитись від казок про просто треба перепинити стріляти, подивитися в очі Путіну, десь про щось домовимось, ми готові, а почати суспільство готувати до того, що це протистояння ще буде тривати. Бо Залужний хоче, щоб люди просто не те, що не втрачали якісь надії, а реально дивилися на ситуацію. Ну, щоб не розчаровуватись, не треба для початку очаровуватись. Ви знаєте, і просто комусь треба все ж таки стати перед дзеркалом і згадати промову Вінстона Черчилля після того, коли його обрали прем'єр-міністром в парламенті саму першу, де він там обіцяв пот, кров, важку працю і так далі. І саме почати працювати. От в останніх, знову ж таки, повертаючись до Валерія Федоровича Залужного, в останніх його, мабуть, 5-6 статтях можна по них сформувати досить серйозну візію для того, щоб вибудувати саме стратегію перемоги. Тому що, дивіться, на сьогоднішній день я втратив момент, яка в нас взагалі ідея. Тобто в нас там кордони, ну ціль яка в нас, чи мета там, у нас кордони 91-го року, чи в нас кава в Ялті, чи все ж таки в нас по лінії 14-го року, чи все ж таки в нас по лінії 22-го року, чи можливо нам хоча б державність зберегти. Тобто я, наприклад, я не чув, щоб хтось якось робив там якісь заяви в цьому напрямку. Досить давно ми не чуємо вже. Тому я вважаю, що з його публікацій можна вистроїти доволі таки серйозну стратегію. От якщо ми плануємо кордони 91-го року, то ми їх повинні планувати в далекій перспективі. Розуміти, що проти Росії м'ясом, нас не хватить людей для того, щоб воювати м'ясом. От. І в своїх публікаціях там писав і про розумну мобілізацію, і про акценти на технологію, і про роботу з партнерами. Не треба там лаятися і за то там УПА, герої чи не герої, а треба шукати компроміси, тому що це партнери. І через партнерів, наприклад, якщо сьогодні Японія поставляє авіаційний бензин в Росію, це проблема для нас? Так, це для нас проблема. От і цю проблему потрібно вирішувати, а не гратися в перемогу. І таких проблем досить багато. Для цього і пише він в своїх статтях про консолідацію саме Європи. Для того, щоб протидіяти цій воєнній машині терористичній. Тому я вважаю, що він правий, якщо наше політичне керівництво візьме за основу те, що він пише, а на посадах настоять люди, які можуть це реалізовувати на практиці, то, будь ласка, беріть, читайте, плануйте і реалізовуйте. До речі, наскільки серйозно ви вважаєте, треба дивитися або слухати, прислухатися до заяв, наприклад, Петра Павла? У нас його багато хто не любить, тому що він постійно каже ті речі, які дуже болісні. Але він наголошує, що він не шоумен, він генерал і президент країни. І саме він озвучує ті речі, які європейці самі не дуже хочуть казати, але він може. То чи варто реально сприймати загрозу тотальної мобілізації на Росії і як до цього готуватися? До речі, впевнений, що вечірній відосик проблему не вирішить. Звісно, що ця проблема є мобілізації і, знову ж таки, там навченого мобілізаційного ресурсу, бо сам весь мобілізаційний ресурс Російської Федерації, він там близько 20 мільйонів, з офіційних джерел. Але ж знову таки, серед всього мобілізаційного ресурсу треба звертати увагу саме на навчений мобілізаційний ресурс. Тобто ті, хто щось знають, вміють, мають, можливо, досвід і так далі. А їх там десь близько 3-5 мільйонів. Знову ж таки, з офіційних джерел. Це немало, але ми повинні розуміти, що так, є недоліки, мінуси. Тобто це збільшення кількості особового складу, це, відповідно, більший тиск саме піхотою, що, в принципі, Росія здійснює на сьогоднішній день. Але тут є для них мінус досить великий. Досвід. Гроші? Ні, досвід. Я думав, що утримувати це треба дуже важко. Зараз ми до цього дійдемо. Дивіться, в першу чергу це досвід, тому що одне діло солдат, який воює там півроку, рік, він має досить
серйозний досвід. І солдат, який колись він служив, він навчений стріляти, але він прийшов і зразу пішов на війну. А в росіян воно, на жаль, так і відбувається, чи на щастя, ну для них, на жаль, для нас, мабуть, на щастя. От для них, у них воно так і відбувається, прийшов і зразу ж пішов і його вбили. Це для нас плюс, для них це мінус. Наступний мінус. Відповідно, цих всіх людей треба вдіти, обути і, звісно, потренувати. Це, відповідно, навантаження на бюджет. Далі, цим всім людям потрібно буде платити грошове забезпечення і якісь компенсації. Звісно, що когось там спишуть в безвісті зникший, от, і не будуть виплачені, але ж, знову-таки, досить велика частина тих, кому потрібно буде виплачувати. І також це теж навантаження на бюджет. Тому переживати через те, що якийсь можливий серйозний прорив, оперативний чи тим більше стратегічний, ну, чесно, маю сумніви. Тим більше, що на сьогоднішній день у нас наскільки прозоре поле бою, що майже неможливо дійти незаміченим. У нас досить прозоре поле бою, воно на велику глибину. Тобто на сьогоднішній день, знову ж таки, Валерій Федорович писав, що війна на сьогодні вона не має межі кордонів, от, і вся країна перебуває в нас в війні. На сьогоднішній день ми вже дотягуємось на територію Російської Федерації на 2,5-3 тисячі кілометрів, що також є плюс. Тобто цей резерв десь треба буде зібрати і приховано його втренувати, приховано його висувати, що в сьогоднішніх умовах... А це можливо? Це в сьогоднішніх умовах це майже неможливо. Тому, знову ж таки, знищуючи там з 2-3 тисяч, там 1500, 500 і так далі кілометрів, ці всі резерви, як особового складу, так і, відповідно, всебічного забезпечення. От. І коли цей вже резерв дійде до переднього краю, відповідно, тут уже також перед переднім краєм, якщо там із 100 чоловік дійде один, ну, я думаю, для Росії це буде саме найкращий варіант. Тому великого якогось прориву очікувати не варто. Але нам треба розуміти, що нам самим потрібно готуватися. Потрібно вносити, я вважаю, зміни в організаційно-штатну структуру військових частин наших. На сьогоднішній день нам потрібно розвивати технічну складову і технології всі ці впроваджувати і робити ставку саме на роботизовані системи. Саме на них, а ніяк не на піхоту. Звісно, поки нога піхотинця не стала, територія не завойована. Але ж для того, щоб нога піхотинця ворожого не дійшла, ми повинні не нашою піхотою, не кров'ю залити йому цю дорогу, щоб він поскользнувся, там, упав і поламав собі там спину. А ми повинні зробити так, щоб цей виродок москальський, щоб він не дійшов до нашого піхотинця і прикласти до цього максимум зусиль. А тут потрібно, знову ж таки, я наголошую, міняти організаційно-штатну структуру на сьогоднішній день. Зрозуміло. Я дякую за таку професійну фахову відповідь, тому що з одного боку є істерія, все пропало, все, вони зразу там 2 мільйона і вони побігуть на нас, натовпом. З іншого боку, є та ні, та у нас все добре, у нас все суперово, ми закінчуємо війну. І от коли ти чуєш з одного боку, скажімо так, крайні популістські заяви, а з іншого крайні панікерські, ти розумієш, що ані перше, ані друге не налаштовують суспільство на консолідацію, мотивацію і отримання потрібного результату. А так треба робити. А скажіть мені, будь ласка, ще одне питання, щоб я зрозумів. А не варто масштабувати підготовку пілотів дронів? Чому запитую? Говорив з деякими, знаєте цю проблему, мабуть, не гірше за мене, говорив з деякими інструкторами, вони кажуть про те, що недофінансування – це одна тема. Навіть є дрони, операторів не вистачає. По зенітних дронах, чому шахеди проходять? Не тому, що ми збити не можемо, а тому, що нема ким. Нам потрібні ще тисячі дроноводів. Чому на Росії, про це говорив в мене генерал-майор Сергій Кривонос, створюють навчальні центри і в школах вже запроваджують, в школах от 10-11 класи запроваджують навчання керування дронами. У нас ми далекі від цього,
а дронові центри навіть закриваються, тому що не отримують фінансування. Може, все ж таки навчальні центри по дроноводах треба навпаки збільшувати, при тому кратно. Чи це мій сугубо цивільний погляд, і я не правий? Дивіться, я вам знову ж таки повернусь, там може комусь не подобається, комусь подобається, я повернусь знову ж таки до головнокомандувача 21-24 років Валерія Федоровича Залужного. І знову таки десь, мабуть, місяців 2 назад була його стаття, де він написав, що якщо ми хочемо технологічного прориву, розвитку, нам вже сьогодні треба йти в 7 клас. І там шукати тих людей, які здібні, і максимально допомагати їм створювати умови для того, щоб вони хотіли розвивати, щоб вони розвивались, і щоб вони залишались саме в Україні і розвивали саме українську складову оборонну. На сьогоднішній день, якщо ми повернемося до дроноводів, досить багато, я часто спілкуюся там із командирами батальйонів, там, із командирами бригад окремих, там, і корпусів деяких. На сьогоднішній день внести якісь зміни ми не можемо. Чому? Тому що в нас досить великий штат, і, відповідно, ми не можемо ще щось додати. Чому я сказав, що нам потрібно міняти організаційно-штатну структуру? На сьогоднішній день в нас звичайна піхотна бригада має там 3-4, ну, я знаю, наприклад, там є бригади, яких там і по 5 батальйонів є піхотних, ну, це все механізований, піхотний, мотопіхотний, все називаємо піхотним батальйоном. Але в цих всіх бригадах максимум там 150-160 чоловік на передньому краї. І я нагадаю, що у них нема ким їх ротувати. Там, ну, можливо, там якихось 10, 15, 20 чоловік можна ротувати, але не всі 150-160. Тобто, про що це каже? Піхотний батальйон – це десь близько 300 чоловік піхоти, саме піхоти. І коли ми маємо 3-4 батальйони піхотних, ну нічого собі, 1000-1200 повинно бути на передньому краї. Хорошо, 600, половина. Та не буває. Ну, пане Дмитро, пане полковнику, ну я особисто був в піхотному батальйоні. У нас воювало 2 роти. 2 роти. В одній було 96 людей, в іншій 84. Все, я вам кажу, як є. А в батальйоні було 800 людей, а воювало 2 роти. Правильно, дивіться, я до чого веду? До того, що, можливо, солдат вакант, можливо, її скоротити взагалі цю посаду. До речі, доречно було б. Солдат-автоматчик скоротити цю посаду, бо ну, вона була вчора вакант, сьогодні, завтра, післязавтра вона буде вакант. А можливо, створити за рахунок цього, бо в піхоту, звісно, йти не хочуть. Ну, це дійсно складно, це важко, 100% дійти туди і так далі. А от якщо ми будемо розвивати роботизовані комплекси, і ми ж розуміємо, що на сьогоднішній день пункти управління роботизованих комплексів, вони відтягуються. І далі вони будуть відтягуватися ще далі в глибину. Тобто їх буде складніше уражати. Чому би і ні? Для того, щоб зменшити цю кількість особового складу, по-перше, на передньому краї, мінімізувати її, а максимально розширити саме ту складову, яка повинна вести розвідку, яка повинна наносити вогневе ураження, яка повинна проводити мінування і так далі. Тобто на сьогоднішній день у нас є в піхотному батальйоні, візьмемо, наприклад, інженерно-саперний взвод. Яка його задача? Проводити мінування, розмінування. Ну, знову ж таки, там і піхота мінує, не тільки сапери. Ну, під їхнім контролем. А розмінування проводять сапери. Вони цим займаються? Ні. Ну, в тому варіанті, якому вони повинні займатися. На сьогоднішній день це все мінують дрони. Дрони. А цим всім займається батальйон безпілотних систем. Бригади, ну і там відповідно якісь там навчені люди в батальйонах, саме в піхоті, там можливо там взвод, рота, якась БПС в батальйоні є, і вони там собі цим займаються. А чому цим не займається інженерно-саперний взвод? Так давайте навчимо, хай вони літають, і хай вони мінують, хай вони розміновують. І тоді командир батальйону, от він мав собі міномет. Для чого він мав собі міномет? Для того, щоб реалізовувати розвідувальні дані на певну глибину. І от коли в нього є розвідвзвод,
який там якимсь ПСНРом виявив особовий склад, відповідно, командир батальйону мінометом наніс туди вогневе ураження. На сьогоднішній день хто користується тим ПСНРом? Ніхто ним не користується. Так, можливо, щоб не батальйон БПС бригадний вів розвідку, можливо, цей розвідувальний взвод, сажаємо тільки по штату, організаційно штатної структурі, сажаємо на дрони, і вони ведуть розвідку на певну глибину, наскільки там у командира батальйону є засобів реалізації. Тому що на сьогоднішній день міномет 82-й, 120-й, так, класна штука, в міській забудові вона незамінна. Але ж питання в тому, що а дійти з ним туди, винести його... А снаряди, а міни. доставка. Правильно, якщо міна 120, вона отакенного розміру, і вона там важить 150 тисяч тонн, то хто її туди нестиме і як її нестиме? На сьогоднішній день зайти-вийти на позиції – це або туман, а він не кожен день, або реб, а він не у всіх є. І знову ж таки, коли я з деякими командирами бригад спілкувався, вони говорять, міномет ми використовуємо, коли там туман, там погана погода. Говорю, класно, все, питань немає. Його складно виявити в туман і в погану погоду. Але ж в туман і в погану погоду ти не спостерігаєш результати вогневого ураження. Ти не спостерігаєш їх. Тобто ти просто стріляєш всліпу. Це також перерозход боєприпасів і так далі. Тому я вважаю, що на сьогоднішній день було би варто, звісно, що всі Збройні сили ні, а взяти одну із бригад. У нас досить багато класних бригад, там 28, 72, 93, 92 і так далі. І попробувати на базі однієї з бригад провести експеримент, експериментально скоротити піхоту, наростити дронову складову, створити умови, відповідно, для того, щоб люди могли нормально відпочивати, ротуватися і так далі. Тому що Олександр Станіславович, він тільки буквально на днях там Генеральний штаб висловив публікацію, що командири повинні знаходити можливість забезпечувати ротацію особового складу. За рахунок кого? А за рахунок кого? Тобі дали машину, і ти їдеш на цій машині по пустині. В тебе 4 колеса. І одне колесо в тебе стріляє. Запаски тобі не дали запаски. Піди по пустині, знайди те колесо. Знайдеш? Ні. Та сама ситуація в командира, якщо в нього немає кого. Треба створити певний експеримент, попробувати подивитись, як воно працюватиме. Так всі країни роблять. Так роблять і Сполучені Штати, так робить і Франція, так робить, і та ж Росія так робить, і Радянський Союз так робив. Все методом проб і помилок.